di battuta c'è. Nostri privati, io закликаю вас відмовитись від контактів з країною-агресором, не купувати їхні продукти, не їздити до Росії, взагалі забути, що існує така територія. Для нас це більше не держава, це територія злочинців. Вони століттями мучили своїх сусідів, захоплювали території. І зараз ми даємо їм рішучий відпір. Ми їм реальну підтримку. Сьогодні вже прийшла гуманітарна допомога з Туреччини. Допомагайте Україні і нехтуйте країною-агресором. Слава Україні! Слава Україні! Наша Україна! Слава Україні! Ми не хочемо тримати зараз смички і скрипки, ми хочемо тримати автомати. Знаю, що ми переможемо. Ми віримо в нашу армію. Героям слава! Героям слава! Шановні друзі, я пропоную зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих українців і тих, хто проживає в Україні від російської агресії, солдат і мирних жителів. Оголошую хвилину мовчання.